Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного дня, благословінь і всього самого-самого найкращого. Раночок у нас, як завжди. Слава Богу, що він у нас розпочався і продовжується. Рвем травичку для наших птахів. Насолоджуємось прекрасною погодкою, світить сонечко, дивіться, яка краса, яка зелена, прекрасна трава. А пахне як, словами не передати. Але зараз вам покажу щось зовсім те, чого я зранку не очікував побачити. Краса взагалі неймовірна, словами не передати, не описати. Сонце впало на землю. Настільки красиво і настільки кольорово, що я так іще ніколи не бачив. Не знаю, камері вдасться передати чи ні, але зараз попробую вам це все показати. Тому не знаю, як вам, але я насолоджуюсь цими краєвидами. Якщо вам сподобається, в коментарях можете написати, розділили ви мою естетичну насолоду чи ні. Побачимо згодом, так що поїхали. І ось, не знаю, всім до вподоби такі краєвиди, чи не всім. Всім подобається така краса, чи не всім, але я просто в захваті від того, що нас оточує, від того, що можна споглядати щось красиве, неймовірне, прекрасне і дивовижне, не чекаючи, не фантазуючи про щось там особливе. Скоро взагалі потепліє ще більше. Позацвітають всі дерева, садки, поля, білки будуть носити мед. Зараз вони збирають нектар, пилок, а потім будуть носити медок. То буде ще красивіше. А ми носимо поки відра з травою для наших птахів. Ну, вони також хочуть щось зелененького, смачненького, сочного. Тому, а ви, хто дивиться, хоче яєць? І чим побільше, і чим пошвидше. Тому потрібно працювати для того, щоб птицю забезпечити вітамінчиками, своїх глядачів яйцями. І ще для себе щось назбирати, позакладати. Тому працюємо. Відра наші повні зеленої трави.
Ідемо годувати наших пташків. І тобі добрий ранок. Спочатку кидаю траву для наших чубатих качок, бо вони тут по всьому селі піднімають гул, крик і жаліються, що їх обділяють. А потім уже всім іншим. Дивіться, які велетні. Дівчата, виходьте. Дівчата шукають, де знестися. Тримаю їх закритими. Бо в них манічка минати гніздо і шукати нове місце для того, щоб знестися. А сусіди вже виорали огороди, посадили грядки. Ну і ви розумієте, до чого я. Будуть мені індики, і будуть мені яйця, і буде все на світі. Поки є трава, вони снідають, напиваються води, гуляють, ну а потім заходять до хліва і випускаю я їх уже ввечері. Вольєр трішечки ще не докритий, є одне місце, де вони можуть вилітати, і вони прекрасно цією можливістю користуються. Що, красуні, красуні? З'їдають у нас травичку, йдемо далі до інших. Ще в нас руанці, мускуси, білі, мускуси чорні, мускуси зовсім в іншій загороді, так що годувати ще є кого. І ось тут у нас ще є дівчатка, які снідають травичкою зеленою. Зараз буде в них каша. Ну, а потім вони будуть цілий день відпочивати. Такі ось красуньки. О,
поки біжу іще до одної загороди з качками, покажу вам наших тюльпанчиків, які з кожним днем розквітають і відкриваються все нові і нові кольори. А взагалі, мені здається, що ідея вийшла фікс, тому що посаджені вони, всі цибулинки зібрані разом і посаджені також всі навмання. І дивіться, як вони гарно зацвіли. Ці ще будуть зацвітати. Тут уже один розквіт. Дуже багато повних тюльпанчиків. Так, на тюльпанчики подивилися, побігли далі. А ці у нас сидять на дієті взагалі. У цих тільки трава і зовсім трішки зерна. Ці у нас навіть не їдять каші, тому що зі своїми обов'язками яйцекладки або яйценосіння вони не хочуть справлятися. Животи тягають по землі, селезнями спарюються, а нестися вони взагалі не хочуть. А для чого? Життя в них вдалося, вода їсти у них є, траву їм носять. Коріто завжди повне, нести яйця, то в їхні обов'язки не входить. Зате дивіться, як тепер вони їдять гарно травичку. Трішки проголодалися. І можна їсти зелену траву. Так, тут наші чорномазі. Добрий ранок вам. І дуже гарно траву їдять руанські качки. Руанські качки траву їдять як густи. Ці теж, дивіться, як напихаються травою. Ці теж на дієті, бо вони взагалі не знають, що таке нестися. Ось такий у нас раночок. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, щастя, благополуччя. Миру в серцях, на душі, в будинках. І, звичайно ж, хочеться миру в нашій країні, щоб проснутися і одного ранку почути, що настав довгоочікуваний мир. Ніде не прилітають ракети, ніде ніхто нікого не бомбить, ніхто не помирає, нікого не вбивають. І всі живуть щасливо. Любіть, будьте любимими, бо кохайте і будьте коханими. Насолоджуйтесь життям. Робіть життя краще, не чекайте можливостей, а робіть ці можливості самі. Нехай кожен день у вас буде особливим, неповторним, і нехай у кожного він буде. Всім всього самого-самого найкращого, і до нових зустрічей!